Доброго дня, дорогі друзі. Мене звати Олександр, і сьогодні я хотів розповісти про новинки, які ми підготували до сезону опалювання. Лінійка бульєрянів Екотек – це двоєчка. Його потужність 11 кВт, а він розрахован на об'єм приміщення 200 метрів кубічних. Це якщо це складські або інше. Якщо це теплиця, то тут приблизно на 70 метрів кубічного приміщення розрахований саме цей бульєрян. Камера згорання тут 60 літрів. При одної закладки хватає від 4 годин до 8, в залежності від того, як ми будемо регулювати тягу. Це бульєрян, де ми збільшили розмір системи вентиляції, більше проганяти через нього повітря і сильніше віддавати тепло з камери гріння, яка знаходиться відповідно внутрі. Так? Тобто тут більший діаметр системи охолоджування бульєрьяна. Тут мається додаткова варільна поверхня, тому тут можна спокійно готувати їжу або для сушіння. Наступний фактор додатково ми зробили ручки, да, для того, щоб можна було переносити цей бульєрьян, переміщувати при необхідності. І додатково сюди можете ставити підставки для сушіння. Тут можна сушити взуття, одяг і інше, тому що він вже знаходиться на віддаленні. Да? Третій момент. Додатково зробили екран. Екран не дозволяє кришки досить сильно нагріватися. Він буде відбивати все полум'я, яке йде з печі. Іноді буває таке, що виходить плам'я. Тобто бувають такі випадки. За рахунок цього екрану цього ніколи не буде. Тому цей екран досить таки ефективно працює. Цей екран полум'я відбиває на боковинки, і таким чином ми збільшуємо тепловіддачу цих ребер, які у нас є. Регулювання у нас здійснюється двома способами. Перший – це за рахунок заслонки, яка подає повітря в камеру горіння. І другий – вихід димових газів за рахунок заслонки. І таким чином тут буде йти процес тління, і це буде збільшувати час горіння самого бульєрьяна. Крім того, ми окремо зробили ніжки, щоб підняти бульєрьян. Якщо бульєрьян знаходиться досить низько, він починає весь цей пил знизу, як пилососом, засмоктувати і викидувати далі повітря. Тому ми піднімаємо його на 30 см, він краще починає брати повітря знизу і значно краще відбувається конвекція. Додатково тут є ще камера охолодження, тобто тут зроблено ще додаткові системи повітропроводів, які знімають температуру, і ще додатково охолоджуємо наш бульєрьян. І за рахунок цієї системи ми продовжуємо життя бульєрьяну, ну і покращуємо його теплові характеристики. Товщина камери згорання, сталь 4 мм використовується. За рахунок чого? Гарантійний строк 12 місяців. Він може бути різною потужністю, тобто є бульєрьяни потужністю на 7 кВт, на 11, саме тут 11 кВт, на 18 кВт, на 27 кВт, на 35 кВт, на 45, на 55, на 65 і на 75. Тобто є лінійка з 7 бульєрьянів, які можуть використовуватися для опалення самих різних приміщень. Тобто це може бути теплиці, ангари, склади та інші непобутові приміщення. Він досить добре підходить для всіх видів твердого палива. Тобто дрова, пілети, щіпа, все, що може горіти, да, воно може тут досить добре працює. Більш детально по ціні та іншим технічним характеристикам дивіться на нашому сайті teplitsa.kyiv.ua. З вами був Олександр, Екотек, живіть в гармонії з природою і в ритмі прогресу. І до нових зустрічей!